дозвольте від імені Герцаївської районної ради вітати всіх депутатів Герцаївської районної ради, поважився всіх рад з дня дня народження. Імені Нікіта Січень, групу Дмитро Дмитрович, голова групи Кіцівської ради. Анатолій Ніколаєвич, депутат районної ради. Сергій Ніколаєвич, депутат районної ради. Дорогий Василь Валентинович, депутат районної ради. Сергій Ніколаєвич, голова групи Кіцівської ради. Іменинники за лютий. Матей Емілія Ігорівна, голова Герцаївської районної адміністрації. Борис Світлана Анатоліївна, депутат районної ради. Іпотар Іван Іванович, депутат районної ради. І з дня нагоди сьогоднішнього дня Танас Василь Валентинович, голова ради. Вертаємо вам міського здоров'я, щастя, здоровості, духу та сімейного задаку. Шановні депутати, на підставі 46 та 55 статті Закону України про місцеве самоврядування України сьогодні проводиться пленарне засідання 14-ї сесії районної ради в цьому скликанні. Із 34 депутатів на сесії прибуло 29 депутатів, що становить більшу половину її складу. Пленарне засідання 14-ї сесії районної ради 7-го скликання оголошує відкритим. Комісії Чернівецької області в Герцаївському районі, Потикін Олександр Васильович, заступник голови антикорупційної комісії
Постєпко Григорій Васильович, член Міжнародної організації антикорупційної комісії, і Григорає Микола Григорійович, член Міжнародної організації антикорупційної комісії. Шановні колеги, для роботи сесії нам необхідно обрати секретаря. У кого які є пропозиції? Попомінно. Прикеров Васильна. Прикеров Васильна. Хто за те, щоб назвати депутатом, який до складу секретаріату, прошу проголосувати. Хто за? Прошу. Отримано. Дякую. Прошу секретаря зайняти місця у першому рядовому столі. Шановні депутати, є пропозиція покласти функції лічебній комісії на секретаря сесії. Хто за пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Прошу. Отримано. Дякую. Шановні депутати, проєкт порядку денного та регламент роботи пленарного засідання 14-ї сесії районної ради вам розданий на руки. Є пропозиція запропонований проєкт порядку денного та регламент роботи прийняти за основу. Немає на третє. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримуйся. Дякую. У кого є зауваження, доповнення або зміни до порядку денного? Так. Шановні голови, я хотів, щоб питання про внесення змін до районного бюджету не було перед останнім або останнім, бачимо, 12 питання. Ви внесли годити на третє, на четверте питання, висловити звіт про виконання. Також, якщо є представник з цього фонду Надія Михайлівна Мельник, заслухати її звіт. І звіт про, тому що звіт про внесення змін, то будуть питання. Тому я пропоную його перенести з 18 на 3 на 4 питання. Ми під програми дали ті гроші, які ви знаєте. Так, ну, буду побачити, в кінці буду, що... Як хочете, я вам сказав. Більше зауваження. Дане питання ставимо на голосування. Пропозиція 18 пункт порядку денного про внесення змін на районі. Тому тоді всі питання про ті виконання програми залишити в кінці, а спочатку давати ті програми, які треба. Тому що ми чекаємо в кінці, половина депутатів не буде, і ми будемо дивитися один на одного. Пане місце, подумайте самі. Ви голова. Дарик Михайлович, да. Хід виконання програм до таке. Програму вже ми дали ці кошти, бо вони виконали без заслуги, бо вже ми нічого не поміняємо. А зміни до районного бюджету, це повинно бути разом з цими програмами, які ми сьогодні фінансуємо, які ми вирішили на комісії, а далі, щоб ми йшли по тих програмах, так буде нормально. Я не знаю, ну таке, знаю програму, я хотіла вислушати, а потім вже далі деньги не відбували вже програму, і потім... Так я кажу, треба було, коли ми робили порядок, де треба було так спочатку перебувати. Так ми і діли. Спочатку вислухається звіт програми за попередній рік, і тому вже зміни бюджету на цей рік. На цей рік, на 17 рік. Ну, я далі питання ставимо. Де голова робить, як хоче. Я не робить, як хоче. Як вам гласити? Віктор Марко, предложення від вас, значить, Перенецький. Я вважаю, що це було правильно. На перегляді було розглянути дане перегляді, потім без перегляді. Тому що зараз так не йде питання про такі плани. Ну, я мусив ставити на голосування дане питання. Хто за те, щоб перенести на 18-й пункт, Кубин Галич? Конкретно куди перенести? Після звіту про виконання районного бюджету за 16 рік починається всі програми. Ви куди? Куди піднесете на мені? Після звіту за 16 рік? За програмами тоді. За програмами. Спочатку були всі програми, а потім звіт.
Дом далі, хай ті питання будуть, які тут є. А тут як програма вже два утєсні? Прохід до програми. Чи я ще їх тарі там два роботи? Два роботи ще їх тарі? Та мені саме не треба ругатися, тому що ви все одно не виїхаєте. Саме не треба ругатися, ви все одно не виїхаєте. Чітко написано сроки до окончания судебных расследований. Там написано, почему вы снова нарушаете эти законы, нарушаете укладу суда.
Ви нарушаєте, заставляєте депутату голосувати за те, що незаконне дійсно. Там написано чітко, до окончання рішення судебних розслідувань. Там написано чітко, і ви маєте цю ухвалу суда. І без того нарушаєте закон. Є нарушення, чому нарушаємо закон? Тому що ви нарушаєте. Є ухвала суда, де написано, до окончання. Окончання може бути і в сентябрі, і в октябрі. Треба написати. Там написано чітко. Так будемо писати по-другому. Продлить срок до даного рішення двохмесячний срок до після окончання суда. До окончання рішення. Тоді це буде в марті і в июні. У кого ще є предложення? Так. 20 пункт. Посмотрите план роботи районної ради на 17 год. Значит, каждая организация, которая себя уважает, они дают отчет за 16 год. Потом составляется план работы на 17 год. Мы не заслушали ваш отчет за 16 год. Не знали, какие вы планы выполнили, что вы не выполнили. То, что не выполнили, вы должны перенести на 17 год. Я думаю, что этот пункт надо снять с повестки дня, пока не заслушаем отчет половой районной рады за проделанную работу за 16 год. Павел Васильевич, у нас была коллегия, где вот тут тоже день коллегии. Так вот мы смогли на коллегию поднять и решить, чтобы не было включено предупреждение. На вас коллеги не было, но есть порядок. Каждый руководитель, в том числе голова районной рады, должен отчитываться за работу за 16 год, за подъемный год. Вы отработали в годы, в ноябре месяце, декабрь, январь и февраль работаете и не отдали отчет за прошлый год. Мы хотим заслужить вашу работу. Какие законы вы нарушаете, какие законы вы выполняете. Потому что эти судебные расследования, которые районная рада проигрывает каждый раз, это не честь вам и нам, депутатам. Понимаете, давайте отчитываться за вашу работу, потом будем принимать план на следующий год. Хоча постійне голосування питання, що було про внесення змін до рішення Ради Громадських Рад СРСР. Хто за дане питання, що включити порядку денного з змінення рішення пункту 8 до окончання судебного процесу спустя 2 місяці, як положено по закону? Знову 2 місяці. Чому 2 місяці? После прийняття рішення суда. После принятия окончательного решения суда, в 2 месяца еще удлинить срок для решения про ликвидацию. Кто за данное предложение, кто за голосовали? Кто за? Кто против? За. Да, Кто посчитал, кто за? Кто за? Кто против? Остальные считайте, что там? Нет. Сколько все? Утримались. Приезжаем до порядка данного. Також поступило предложение 18 пункт про умову пункт. 20 пункт. План до роботи концентрального ради на 17 рік виключити з порядку денного. Я не бажаю, не вижу брати в чому затверджити по плану роботи, але якщо є таке бажання, то треба надати. Ставимо голосування. Хто за те, щоб даний пункт виключити з порядку денного роботи сесії Верховної Ради? Прошу голосувати. Хто за? Ну, третій мають. 10 за. Хто проти? Шанс, да?
десь може. Це приміщення тоді, що нас бачить звіт за виконання плану роботи. А це тобі спач номата. Звіт про виконання плану роботи є керівництво, керуючи справами, керівник апарату, чи тебе спуйки. У постному плану роботи ти треба ще діпуск, ще тут час пуне план роботи. Та ми хочемо ще. Ти, ну ти три кінчева, да ми хочемо ще через день. У нас та й лєді, ще й лєді, бати тим мітрись. Єлан, не так, що ми. Я пропоную зняти перерву, дане питання. Хто за дане питання, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Дякую, рішення прийнято. Дане питання, дане питання, дане питання. Робочий зброй, не можна робити, всі чогось, не хочу, що скупу рухує. Які є ще положення? Змінення за порядок даного. Да, Сергій Валерій. 24 питання на звіт про діяльність комунальних підприємств Азіцянське агентство з розвитку інфраструктури планування території. Доповідач, Якубан Валентин Дмитрович. Чому ви доповідаєте, не відповідає керівник цього підприємства, який працював деякий період? Доповідає, що керівник даного підприємства звільнений з роботи. Він має розказати, скільки грошей заробив район, що вони зробили. Тут немає різниці, звільнився, не звільнився. Ви доповідаєте, а не керівник цього. Ми голосували за цю посаду. Ця людина має керувати цим. Пускай він розкаже нам, як він накерував, що зробив. Коли будемо розглядати, дане питання, підійдіть і є на звичайно. Я конкретно вас питався, чому так? Тому що на сьогоднішній день немає керівника комунального закладу. Ну він був до цього моменту, поки він звільнився, правда? Сергій Юрійович, да, немає керівника комунального закладу. Він вже було 2-3 роки після увольнення. Тут пора далі. І ви знаєте конкретно все, що там ділялось, бюджет, що зроблено. Тобто ви відповідаєте за це все? Ви ж не відповідаєте за це, є керівник цього підприємства. Я рахую, що це питання треба розказати, але має розказати керівник, який цей період керував цим підприємством, розказати, що зробили. До вас ніяких претензій, ви не повинні цим займатися. Я вас розумію. Які положення є? Або зняти питання, це з повістки дня, щоб підготувалася людина. Якщо вона готова сьогодні відповідати, нехай вона сьогодні докладає, розказує. Я виходжу. Коли було сформовано це підприємство? Я розумію, що один вопрос Сергій Валерійович хоче, щоб читався Сергій Миколаївич Бота, тому що він розмовляв. А читалося ли предыдущий? Про Фокарітку. Про Фокарітку. Поступило предложение. Я пропоную так. В связи с повышением ситуации, прошу данное питание снять с
повестку дня та на черговій сесії спілкуватися з керівниками предыдущих керівників комунальних закладів, дати отчет по даним питанням. Хто за дане предложення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Какой еще предложение? Да, у меня есть предложение снять с рассмотрения 13-й пункт про районную целевую программу национального патриотического выживания. Потому что эта программа относится к отделу образования, молодежи и спорта. Сейчас наш департамент разрабатывает областную программу. И мы уже подали документ, в том месяц подал документ в администрации на составление этой программы. Никаких проблем. Да. Есть ответ уже отправленный в департамент, что мы будем составлять и выполнять эту программу. Потому что эта программа проводится с детьми в школе. Зачем мы детьми в школе? Да, но я вам сниму с банка, зачем здесь покажешься? Да, но я сниму вас. Да, на правой школе я дропнусь. Ну и с ним делать. Так, на школу три пить? Да, ну лучше как есть. Да, ладно, есть, но и с ним, в общем, не интернет не Наш пал, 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 наш Yeah.
Його це не помінятися з тобою, що треба бомбарі. Та бомбарі з бомбарі. Та треба бомбарі, ми паралізуємо дефінітив думку на дирекції. Коли ми ці гроші, вони не треба місяці будуть. Ну, ось саме. Скажіть в нього робити. Його стіль спочив робити. Так, стіл. Кина джуман джерин дуган дрібаряча, єсті доповідач, карі ось ворвязк, чині арін дрібер, наприклад, дема дрібер, чині право тяці, чині минула, чим ви дема дитатів? Єсті реклами, єсті реклами, єсті реклами, єсті реклами, єсті реклами, кина джуман джерин дрібарі, садан дрібер, чині право тяці, чині право зняти дану програму, дану програму розглядання першоденного. Я зобов'язаний ставити голосування. Хто за те, щоб зняти розглядання даної програми з першоденного, прошу голосувати. Хто за? Патрон чи Чинч? Чинч. Хто проти? Не надо ставить против. Не ставить против. Не прошу. Значит, она осталась. Какие еще предложения? Кофе, порядку, да? Начинаем все. Сейчас пора уже наверх. Я пропозиция запропонована порядок проект порядка дня с условным регламентом работы в Кремле в целом. Снимай за третий. Прошу голосувати. Хто за? Прошу. Отримати. Дякую. Порядок денний та регламент роботи генерального засідання 14-ї сесії районної ради цього скликання затвердили. Шановні депутати, у розданих вам матеріалах сесії міститься зразок заяви щодо уникнення конфліктів інтересів, які ви можете скористатися для попередження ситуації щодо вчинення дій в умовах конфліктів інтересів. На те слово юристу. По даному питанню, що Care să atinge de întrebări de cum? Rodinii susunchi. Згідно закону про прокуратуру, саме статті 6 керівник місцевої прокуратури періодично інформує органи місцевого самоврядування про проведену роботу і стан злочинності на відповідній території. Як вам всім відомо, до юрисдикції Сторожинецької місцевої прокуратури підпадає 4 райони – це Сторожинецький, Горбоцький, Герцаївський, Кранове, Селицький. Я не буду займати багато часу, я коротенько пройдусь по Герцаївському району, який є досягнений щодо стану злочинності.
І якщо у вас будуть в кінці питання, я буду готовий їх вислухати. Хочу звернути увагу на те, що загалом за 16-й рік спостерігається зменшення злочинності на території Герцаївського району, практично по всім категоріям злочинів, зокрема, є особливо тяжкі, тяжкі, середні тяжкості, є невелике зростання по злочинам невеликої тяжкості з 84 до 104, це на 20, майже на 24%. І то це зростання відбулося за рахунок одного кримінального провадження, де було близько 50 епізодів протиправної діяльності. Є по іншим видам злочинів в основному спостерігається зменшення, тобто ситуація кримінальна в цілому контрольована по району. Взагалі цей район усіх чотирьох є найменш проблемним. Є зменшення як злочинів проти життя та здоров'я особи. Хоча зареєстровано одне вбивство і одне тяжке тілесне, однак вказані злочини розкриті, винні особи притягнуті до відповідальності та відповідно з рішенням суду їм призначено покарання згідно та відповідності до ступеня своєї правопорушення. Спостерігається кількість, збільшується по певним видам злочинів, зокрема збільшується кількість угонів. За минулий рік їх скоєно 4, хоча в 2015 році не було жодного угону. Всі 4 цих злочини розкриті, винні особи притягнуті до відповідальності. Хочу звернути увагу, що ці 4 угони скоєні особами в стані алкогольного сп'яніння. Хоча, крім того, хоча йде зменшення дорожньо-транспортних пригод з 8 до 6, разом з тим збільшилась кількість трупів, які стали жертвами внаслідок цих дорожньо-транспортних пригод. Хоча відбулось 6 дорожньо-транспортних пригод, зокрема, з наслідком одної ДТП загинуло 4 особи. Це ДТП, яке відбулось в селі Волосі на повороті. Я би хотів звернути увагу, можливо, поставити питання перед місцевим, перед сільською радою, на тому місці перед директором, можливо, збільшити, поставити додаткові освітлювальні прилади, які давали можливість бачити цей поворот з більшої відстані. І, можливо, поставити додаткові яркіші знаки на тій ділянці дороги, оскільки та ділянка дороги є достатньо проблемною, там досить часто саме на тому повороті відбуваються дорожньо-транспортні пригоди. Крім того, хочу звернути увагу про те, що є зростання злочинів серед неповнолітніх. В абсолютних цифрах їх небагато, вони з 1 до 3 збільшились, але в відсотковому співвідношенні це суттєво відбувається. Злочини скоєні неповнолітніми – це учні шкіл, це село Байраки і село Хрянське. Знову ж таки, вказання, що правопорушення створюється внаслідок недостатньої профілактичної роботи, зокрема, працівниками освіти, зокрема, директорами шкіл, це треба теж звертати увагу більше. Подальшому, крім того, є певне збільшення злочинів проти громадського порядку, це хуліганство, довго збільшилось. Також, крім того, значить, по населеним пунктам, якщо брати, найбільша кількість злочинів скоєна – це місто Герце, село Остриця і село Тернополь. Тому, напевно, там більше треба звертати увагу на роз'яснення роботи. Все відповідно можуть робити органи місцевого самоврядування і по категоріях. Крім того, хочу звернути увагу на те, що Тернецька місцева прокуратура, зокрема по Версаївському району, щодо стану представництва, пред'явило 7 позовних заяв, з яких 5 в сфері охорони дитинства та інтересів знакових інтересів мають суму понад 150 тисяч. Інші 2 – це щодо відшкодування шкоди, завдані кошти на стаціонарне лікування, завдані злочини. Крім того, внесено одне подання щодо запобігання та протидії корупції у сільську раду, яке розглянуто за допомогою. В цілому, кримінальна ситуація по вказаному району є контрольованою. Однак, я думаю, що більше треба спільно працювати, тому хотів би звернутися до вас, якщо у депутатів, взагалі у громадян вам буде відомо про це, про яка-небудь інформація щодо злочинної діяльності, то прохання повідомляти, прокуратура працює щоденно, можуть заходити, повідомляти, відповідно, спільними зусиллями ми зможемо ще більше зробити кращий
результат на території вказаного району. В принципі, коротко це все. Якщо у когось є якісь зауваження, дякую вам за тлумачення цього, але ми хотіли вас питатися, як юристи, наскільки понімає прокурора, нам задали такі депутатам заяви про запобігання корупції. Що це таке, з чим його їдять, і об'ясніть нам, для чого воно? Багато хто не розуміє, юрист нам не зміг об'яснити. Я теж не знаю. Що це заяви? Багато депутатів? Для того, щоб найкраще людина зрозуміла, її треба самі прочитати. Закон, тоді вона зрозуміє. Так ми прочитали. Закон прочитати, не заяви. Тоді ви зрозумієте найкраще. Та у нас тут який конфлікт інтересів для насесії? З приводу конфлікту інтересів, це чітко в законі прописано. Є порядок і перелік вимог. Якщо ви будете голосувати безпосередньо за якісь питання, які стосуються вас, от у вас є прямий конфлікт інтересів. Відповідно, ви маєте повідомляти раду про це. Повідомляєте, і далі вже на свій розсуд, чи ви голосуєте, чи ви голосуєте. В законі це все чітко прописано, якщо ви його прочитали хоча б один раз, то я думаю, які питання ви маєте. Ще якісь є питання? Дякую за увагу. Я вибачаюся, але не можу бути до кінця вашої сесії, тому що мені ще з'їздили інші райони. Тому я вашу дозволу я вас попрошу. Дякую. Значить, шановний шановний тато, дана заява вам дана на руки. Вважаєте ви, що ви не можете прогнозувати, бо якісь питання, щоб ви зробити ваших інтересів, дана ці заяви подати до лічильної комісії. Я написав заяву, де пункт 21 про порядок, умови, оплату праці голови районної ради, президентської районної ради. Я не маю права вже голосувати, тому я туди прийду. А то обов'язати на тему? Обов'язати. Україна, я не питаю, молоді з фахою. З фахою не можу. Корупційні, є зі мене теж. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Розглядається перше питання про проблему виконання районного бюджету за 2017 рік. Для інформації, хто веде звітуючи Іван Іванович, начальник фінансового управління районної державної адміністрації. Уважаємі президії, уважаємі депутати, це вже історія 2016 року. Я хочу відмітити, що в бюджетному плані 2016 год був дуже хорошим годом. Впервые у нас появилось перевыполнение районного бюджета приблизительно на 5,5 миллионов гривен. Если кратко по цифрам 2016 года. Районный бюджет был выполнен на 14 миллионов 794 тысячи, что составляло 124,5%, то есть плюс 2 миллиона 914 тысяч. Фінансування. Видаткова частина виповнена на 98,8%, то есть на 226 мільйонів. І з рахунок коштів місцевих бюджетів отримувалося. Установа освіти. Загальна сума кошторисних призначень за 2016 год 64 мільйона 734 тисячі. Охорона здоров'я 21 мільйон 873 тисячі. Установа культури 7 мільйонів 794 тисячі. Фізкультура і спорт 654,9 тисячі. Крім того, територіальний центр
1 709 800 000 гривень, Центр социальной службы семьи, детей и молоді 98,5, фінансування районної програми «Турбота» 245 800, газета «Дікерцев» одержувач коштів 230 000 гривень. В общій структурі розходів вона виглядає так. Соціальний захист населення, це через управління праці, составляє 52,3% общої суми. Культура – 3,4%. Фізична культура і спорт – 0,3%. Охорона здоров'я – 9,7%. Освіта – 28,6%. І інші – 5,7%. Крім того, якщо взяти, на які цілі були потрачені гроші. На захищеність на тих видатків у 2016 році спрямовано 10 13 492 000, що составляє 94,2%. Тобто захищені статті бюджету в кожному році составляли 94,2% від общої суми. І всього лише 5,8% на другій цілі. Структура розходів. Заробітна плата 32,4% нарахування. Нарахування 6,7%. Медикаменти з общої суми бюджету 0,4%. Продукти харчування з общої суми 1%. Оплата енергоносії 4,3%. Просвіта організації 0,3%. І трансферти населенню 49,5%. Половина бюджету. Сельським советом района было выделено в прошлом году из районного бюджета інші субвенції в сумме 2 342 700, а именно Байраки 214 000, Буковка 135, Великобуда 46, Задунівка 56, Горбова 153, Куликовка 129 000, Лунка 36, Смольниця 179, Острица 0, Петрошивка 33,6, Тернавка 92 000, Хряска 74,6, Сурінськ 253 000 і Яцайський міський бюджет міська рада 841 000. І хочеться відмітити, що кредиторська задовженість по коштам районного бюджету, по галузям районного бюджету, які фінансуються в місцевих бюджетах, не було. Осталось тільки 5 мільйонів кредиторської задовженості, що касається функцій по управлінню праці. І останнє, що я хочу сказати за 2016 рік, є гроші районного бюджету із перевиконання, плюс остаток коштів на 1.01.2016 року було виділено дополнительно 5,5 мільйонів. А іменно, на відділ освіти, молоді і спорту 1 542 400. Відділ культури 1 472 000. Дєцайська центральна наука 740,6 000. Комунальний заклад ПМСД 556,8 000. І інші установи, в тому числі, якщо совєту, що я зачитав раніше, 1 268,1 000 гривень. От краткое содержание выполнения бюджета за 2016 год. Какие вопросы? Какие вы запитаете до этого визя? Для співдоповіді два посередні комісії питань бюджету. Комісія собачка контролювати виртуал Анну Мішаєва, а потім Анну Аудитор, центру районного об'єкта. Но в Кутфаке мы делаем уже, и какие-то секторы, и какие-то подразделения, еще не инфраструктуры, еще не образование, еще не культура, чем сами все на таичи. Ситуация на районе Пуни Алты. Алты директивы Центрального Честа, все факты гривки результат, факты гривки до бандит, Центр Хач еще раз. При Честу хотим каву до Мишай, сейчас космо Ан, примитор Центрной, варуглян, сосредец, все удалили. Чи є бажаючі ще раз слухати? Чи є у них теж зауваження, доповнення або зміни до порядку до проєкту рішення? Немає?
Нам необхідно прийняти рішення. Проєкт розданий вам на руки. Є пропозиція прийняти його за основу і в цілому. В цілому. Хто за дану пропозицію, прошу поголосувати в поіменному режимі. Поіменному режимі. Ірина Рудіка Васильівна. Андрієвський Корнелій Константинович. За. Ватаманюк Аліна Вірєвна. За. Георгій Давид Петрович. За. Георгій Петро Петрович. Да. Борзий Сергій Миколаївич. Да. Глибочанов Тетяна Миколаївна. Да. Гриб Світлана Анатоліївна. Да.